пробивати, вона квиток, удар, і м'яч у сітці, браво, Артем, красивий гол, замість дев'ятку забиває. Гравець зміни, стається це на 20. Пробивати, вона квиток. Боротьба на другому поверсі, підбір виграють гості. Максим Тихней відкидає назад. І тут втрата м'яча, удар по воротах, і м'яч у сітці воріє. Самісінько дев'ятку м'яч літає. Катран виходить вперед, перетомує центр. Боротьба на другому поверсі, підбір виграють гості. Кочуренко на капітана, ну фактично все будується через Дениса. Уховський пробиває і забиває. Такий Денис Уховський. Хороший удар. Кочуренко на капітана, ну фактично. Того, що моментів мав достатньо. Ну і зараз штрафний для Альянсу. Ну і ще атака не завершена! Єдинка до єдинки. Красиві голи сьогодні влітають, як в одні, так і в інші ворота. Перші секунди у нас тайму. Того, що моментів мав достатньо. Ну і зараз штрафний для Альянсу. Ну і ще атака. Довга передача вперед. І простріл до штрафного майданчику. Удар, браво! Браво, браво, браво! Дмитро Бровко зрівнює рахунок у матчі. Прекрасно. Довга передача вперед. І простріл до штрафного майданчику. Пас назад. Ну, майже вдалося відібрати Жені Булаху м'яч суперника, але небезпечна атака у відповідь вимальовується. Удар по воротах безсилий також. І тут урятувати Артем Горілий. Точний удар кутну дали. Коридор до... Пас назад.
Ну, майже вдалося відібрати Жені Булаху м'яч у суперника, але... Сталося, гравці темпо підстрахували. Захисники! М'яч осідці воріт такий опиняється. Забиває в цьому епізоді Георгій Завалякін. Георгій Завалякін після навісу миттю ледь не скористалися гравці темпу, підстрахували. І 2-0 стає рахунок. Штурм по двору. Виникають сіттєві, я б сказав, ведучі для того, щоб атаку продовжити. І Бухарєв тільки от зараз із партнерами знаходить такі попереду вільного Нечарова. Наче на правому фланзі. Удар! Поворотах! Виймай! Виймай, будь ласка, діставай! Прекрасний удар з гострого кута! Тут певні труднощі виникають сіттєві, я б сказав, ведучі для того, щоб атаку продовжити. І Бухарєв тільки от зараз із партнерами знаходить такі попереду. Вільного Нечарова, м'яч на правому. Закритий м'яч, і атака продовжується, переведення праворуч, прострільна передача, немає нікого з партнерів, район 11 метрів вийшла дана передача, але на місці захисники Фенікса. І м'яч осідці воріт. 2-0 стає рахунок, СНД подвоює. Пана Джуран, той не зумів корпусом закритий м'яч, і атака продовжується, переведення праворуч. Прострільна передача, немає нікого з партнерів, район 11 метрів вийшла дана передача, але не... Знову десь хому віддати на партнерів. Закидає на Малецького, там високий баньку перехоплюється м'яч. Ковальський віддав на Яковенка, Яковенко прострілює, десь... Товченко, удар, і це гол від Олексія, нарешті. 3-0 на кор... Знову десь хому віддати на партнерів. Закидає на Малецького, там високий баньку перехоплюється м'яч. Ковальський віддав на Яковенка, Яковенко прострілює, десь... Навіс до штрафного майданчика. Удар по воротах. Четвертий м'яч сіці воріт. Помиляється на виході. Артем Горілий. І четвертий м'яч таки влітає в ворота. Навіс до штрафного майданчика. Приходько щось намагався пробити, але не проштовхнув він крізь захист цей м'яч. Гарно вибігає Литовченко. Арбітр показує, що можна грати. І це у нас що? Рахунок матчі. Обіграє Литовченко і забиває. Гарно замахнувся і просто в Приходько щось намагався пробити, але не проштовхнув він крізь захист цей м'яч. Гарно вибігає Литовченко. Арбітр показує, що можна грати. І це у нас що? Рахунок матчі.
Нічого не може поки що нападник показати антихайпаном сьогодні. Гарне закидання, знов на Логвиненка, удар по воротах і це гол! 1-1 на користь Дніщя в нас. Сірського. Нічого не може поки що нападник показати антихайпаном сьогодні. Гарне закидання, знов на Логвиненка. Борисько помиляється, суворий удар по воротах і це гол! Відкрили рахунок матчу. Борисько помиляється, суворий.